Я багатодітна мама і зняли зараз пільги посвідчення багатодітним дітям в маршрутках. Єдине, що залишилось, міський транспорт. Ну, принаймні це добре вже. Але як я буду їздити, коли я отримую 1400 на одну дитину і виховую 4 дітей одна? Це взагалі проблема, дуже проблема. Якість перевезення – це однозначно, треба покращити. І, по-друге, ну, як зарплата відповідна буде, то можна буде їздити, звичайно. Якщо зарплата в людей, наприклад, чи пенсія маленька, то це нереально. Я думаю, нормально повышать цену, если повысится качество перевозки. Нет проблем заплатить, если оно того стоит. Можно платить и по 10, но когда ты заходишь, когда, скажем, например, я 2 метра, да, я в маршрутке не стою вот так, а там ну, нормальная высота. Мне иногда в троллейбусе приятнее проехать, чем в маршрутке, хотя он дешевле. Поэтому нет проблем платить, лишь бы люди соответствовали в качестве, чтобы не играл шансон, чтобы не разговаривали матом, чтобы водитель, например, не курил. Сам лично видел много раз, когда высаживают пенсионеров. Ну вот так, знаете, иногда видишь, ну кто-то более, скажем так, человечный и там достает со своего кармана, заплатит за бабулю. Кто-то просто молча на это смотрит. Как к этому отношусь? Ну я думаю, это нормально, чтобы пенсионеры ездили бесплатно, инвалиды, там, дети ну, там, с многодетных семей. Это нормально. И мне кажется, в таком городе, как наш, в бюджете достаточно денег, чтобы это оплатить. Это не есть проблема. Ні за яких умов, ніякого подорожчання. Те, що є, і громадський транспорт, який і комунальний транспорт, вибачайте, да? Ну, ви розумієте, тролейбуси економічно, екологічно і взагалі гарно. Можна посидіти, можна постояти, а не у такому маршрутці. Я за те, щоб громадський транспорт поновлювали, і взагалі нас він дуже влаштовував завжди житомирян, і графік, завжди всі користуватися. Я взагалі не розумію, ми тільки даємо заробляти кошти приватним підприємцям, більше нічого. Положительно ставимося, тому що ну, піднялося горюче, мінімальна заробітна плата, налоги зросли. Та всі питання до міської ради, чому не відшкодовуються кошти. Ну чому перевізник повинен на себе брати ці розходи? Мабуть, вона підписала з владою якийсь договір. Ну, то повинно виконувати, не виконують, в суд подавати. Ну, все, що дорожче, то не на користь простим людям, які отримують мінімальні зарплати, мінімальні пенсії. Ні, 8 це буде занадто, мені так кажеться, для наших зарплат і такої от. Ну, водителі немножко, щоб були повежливі. Ну і, звісно, теж у нас транспорт такий, що єлі вже й дишить, мені так кажеться. Пільговики, я думаю, що повинні їздити, тому що, ну, у кожного своя ситуація, я думаю, що так. Я знаю, вроді бензин не повишається, з чого би повишався маршрутки. Да лучше бы пільговикам что-нибудь компенсировали бы, а то, что в троллейбусах посмотришь, одни пенсионеры едут, это как им тоже работать за бесплатно, что же, если бы им четко компенсировали, им же не компенсируют. Я против, лучше бы нам что-то давали и по необходимости бы люди ездили, а не так, что одну остановочку, но пойдет и сядет. Я считаю, 5 гривен – это нормально, але не більше. Я пенсіонер, тому для мене це ціна взагалі нереальна. Значить, буду укріпляти своє здоров'я, ходити пішки. Я з польової сьогодні сюди прийшла пішки. Дякую Богу, що дає здоров'я.